Місто Ченстохова – один з культурних і освітніх центрів сусідньої Польщі. Тут знаходиться багато навчальних закладів різного рівня акредитації. Академія Полонійна – один з приватних вишів, де за програмою обміну «Два вузи, два дипломи» навчаються студенти із Кривого Рогу. На початку квітня тут відбулася міжнародна науково-практична конференція. В ній взяли участь майже 100 осіб. Польща, Україна, Камерун, Велика Британія та Словаччина. Ось далеко не всі країни, звідкіля прибили учасники на міжнародну конференцію до польського міста Ченстохова. Серед делегатів від України особливо вирізняються гості з Кривого Рогу. Для Аліни це перший досвід участі в заході такого рівня. До Ченстохова приїхала не тільки на науково-практичну конференцію, але й для того, щоб на власні очі побачити, які умови для навчання пропонують поляки. Має намір після здобуття диплому в Україні продовжити здобувати знання, тепер вже у Польщі. Я піднімала тему ролі Ради сільського самоврядування в підвищенні якості вищої освіти. Чому я підняла цю тему? Тому що Рада сільського самоврядування у Кривому Розі та й в Україні має досить кризовий зараз період. І саме моєю метою у цій поїздці це було обмін досвідом зі студентами Польщі та інших країн світу. Катерина та Дарина навчаються на четвертому курсі економічного інституту. Як і Аліна, вперше взяли участь у науково-практичному заході такого рівня. Темою своєї доповіді обрали порівняльний аналіз умов створення нового суб'єкта бізнесу в Україні та Польщі. Дослідили, де швидше, з меншими витратами дорогоцінного часу та коштів, можна започаткувати власну справу. Лично для нас было очень интересно поучаствовать в этой конференции, так как в следующем году мы планируем поступать в этот институт. И было интересно просто посмотреть, как здесь учатся, как здесь все выглядит. Нам это интересно, мы планируем в дальнейшем развиваться сами экономику наших стран. И мы верим в то, что мы можем открывать бизнес, и это легко. Зі слів керівництва Криворізького економічного інституту, всі учасники події отриманими результатами конференції задоволені. Саме тому в наступному році очікують поглиблення співробітництва в різних напрямках, в більш широкому форматі. Подія відбулася, маємо результати, маємо спілкування, маємо бажання далі продовжувати, розбудовувати нашу державу, нашу економіку і входити до європейської спільноти. І я думаю, що нам ще вдасться. І прийнято рішення в подальшому продовжити роботу і в наступному році провести також міжнародну конференцію, але вже більш широкому загальному. Володимир Васильович – один із засновників конференції. Саме він є ініціатором початку співробітництва за програмою «Два вузи, два дипломи» між Криворізьким економічним інститутом та Академією Полонійною. Це є продовження співпраці по програмі «Подвійний диплом», який вже знайшов інший кращий шлях до нашої співпраці через саме науково-практичну конференцію. Завдяки цій конференції ми маємо можливості розширити і удосконалити подальшу співпрацю як у освітянській, так і науковій діяльності. Особливу увагу учасників конференції до себе привертали стенди зі світлинами, на яких були зображені наші бійці в зоні проведення АТО. Один із безпосередніх учасників тих буремних подій – Микола Ан. Він розповів про діяльність координаційного центру при інституті іноземним гостям. На даній експозиції ми продемонстрували фотографії наших бійців, так сказати, чоловічі лица, їх восприйняття. Те жизненные обстоятельства, которые они попали. Я думаю, что наши коллеги окажут достойную помощь, в частности, по разработке психологических программ, других программ. Одним із цікавих учасників конференції був гість із Камеруну. Він регулярно бере участь у таких заходах, а тому радо сприйняв запрошення на науково-практичну конференцію в Ченстохові. І з цікавістю слухав доповіді членів української делегації. Я приємно здивований тим рівнем знань, які продемонструвала делегація від України. Їх підготовка, актуальність тем доповідей науковців та студентів ще раз засвідчує, що мені точно потрібно особисто відвідати Україну. В вашій країні я ще поки не був, але тепер точно відвідую. На університеті Святого Іронима. За словами представників освітнього відділу муніципалітету, міська влада залюбки сприяє різноманітним науково-освітнім програмам та заходам в Ченстохові. Викладу, який услышала. Із року в рік в місто Ченстохова приїжджає все більше студентів. Звичайно, цей факт нас дуже тішить. І тому я, як керівник міського відділу освіти та мої підлеглі, прикладають максимум зусиль для того, щоб були створені всі необхідні умови для здобуття вищої освіти дійсно європейського рівня. І що можуть тут свою вєдзе потім.
Ректор Академії Полонійної задоволений форматом та результатом конференції. Говорить, і в подальшому будуть проводити заходи такого рівня. Приємно вразила пана Ксьонза обізнаність та рівень підготовки української делегації, в тому числі і з Кривого Рогу. Те споткання наші, які відбуваються часто. Університети Польщі завжди раді бачити у себе студентів не тільки поляків, але й з інших країн світу. В останні кілька років в нашій академії Полонійній також навчаються студенти з України та Кривого Рогу, зокрема за програмою «Два вузи, два дипломи». Таким чином ми стаємо свого роду піонерами в справі просування змін, які відбуваються у співпраці України та ЄС, а також у глобальному аспекті. У наступному році заплановано проведення конференції, але вже в більш розширеному форматі. Планується запросити ще більше гостей з України, Польщі та різних країн світу. Олександр Фефілатів, Максим Пономарьов, Ченстохова, Польща.